книжка і кава, вони прям найкращі друзі. Якщо Женя що-то собі придумала, то її краще не зупиняти. Мені подобається створювати простір, настрій, атмосферу. Робота має бути в кайф. Вона має тебе дійсно прям перти. Перти коза – це я. Ви змінилися вже з того часу, коли відкрили перту козу? Я стала щасливіша. Вона не скатиться, вона точно буде на висоті. Набагато легше з людьми, які це не проблема, це задача. Ніхто не голосував за вперту позу, але мені все одно. З мене прикалуються, називають мене жінка головна командувач. Так і казав вперта. Виходить сюди. Ми намагаємось лайтово дніпрян українізувати. Круто бути класним, сучасним, молодим, україномовним. І українське – це класно. Усім привіт! Це програма «Український характер». Сьогодні будемо пити каву і спілкуватися з власницею закладу з цікавою назвою «Вперта коза». Євгенія, добрий день! Добрий день! Я Юля. Я Женя. Це ви власниця цього закладу? Так, так. Це «Вперта коза», я вас вітаю. Це наша перша зала, саме кав'ярня. Присвячена тут більше каві і десертам. Але у нас трошечки вже є тут стенди з книжками. А вже друга зала – це у нас вже книгарня повністю. Йдемо туди? Так. Я вас запрошую. Євгенія Лозицька. Народилася 20 січня 1990 року у місті Нікополь. Закінчила Придніпровську державну академію будівництва та архітектури за фахом міжнародна економіка. Створила україномовний простір, книгарня-кав'ярня «Вперта коза». Заміжня. Хобі, шиття, дизайн інтер'єрів. Тут у нас представлені книжки різні, від дитячої літератури аж до детективів. Є також книжки англійською мовою. Я дуже здивована, що вони користуються популярністю. Люди читають англійською. Які у нас розумні дніпряни. Приходять люди і кажуть, я не сильно люблю читати, але я куплю у вас книжку, щоб просто вас підтримати. Ми такі, дякую, продовжуйте, але читайте, будь ласка. Є такі, що приходять тільки кави попити? Є, звісно. Наш формат, то що ми і книгарня, і кав'ярня, дозволяє нам об'єднувати ці дві аудиторії. Також у нас є ініціатива благодійна, яка спрямована на допомогу військовослужбовцям, які і знаходяться і на фронті, і ті, які поступають зараз в лікарні. У кожного нашого гостя є можливість придбати книжку і відправити її на фронт. Цим займається культурний десант, але гості можуть купити книжку і на свій власний смак. Коли набирається 20 книжок, ми їх відправляємо. Бажано, щоб це були книжки не якісь там про війну і прям дуже нонфікшн, якийсь цього зараз не сильно люблять. І це, в принципі, теж зрозуміло. Людям треба знизити рівень напруги. Військові взяли книжку, у таку антологію української поезії, і просто по колу, по черзі читали. І це було дуже зворушливо, дуже класно. Виникла ідея стилізувати, декорувати наш простір українськими красивими цими речами. Тому що вони, ну прям, ви ж бачите, який от, наприклад, той бронець просто фантастичний. Баранці чудові. Ще з дитинства Євгенія відрізнялася від інших дітей своєю цілеспрямованістю. Усе задумане намагалася не відкладати на потім. Євгенія, чому коза? Вам подобаються ці тваринки? Мені подобаються всі тваринки, тому я їх не їм, до речі. Мене просто назвала моя бабуся козою. Ну, ти коза, вперта. І плюс ще я козоріг. І якось, коли я думала про назву, у мене був дуже величезний список. Ніхто не голосував за вперту козу, але мені все одно. Це воно. Таки коза, вперта. Виходить сюди. Як з'явилася ідея побудувати книгарню-кав'ярню у Дніпрі і чому ви з радістю вхопилися за таку можливість? Я людина, якій треба щось робити. Я не можу сидіти на місці. Можу, але недовго. Мені подобається створювати простір, настрій, атмосферу. І мені подобаються ремонти, мені подобаються книжки. Я ще багато чого планую тут запровадити. Винайняла приміщення, зробила ремонт і от відкрився такий простір у нас. Чому
саме з книгами, з кавою ви пов'язали свій? А чому б ні? Це, здається, така ідея на поверхні лежить. Тобто книжка і кава, вони прям найкращі друзі, здається. Моя основна ідея була така, щоб скоротити відстань між читачем і книгою. Я думала, о, я відкрию книгарню і буду читати цілими днями. Так воно не робить. Виснулося, що я читаю тільки фінансові звіти, трошечки читаю анотації і все. Я хотіла бути цікавою людям, але що настільки, це просто вау. Люди продовжують приходити, купують текстосами книжки, стоять в черзі за кавою, купують тортики. Подружки, які там на суботню каву там домовилися зустрітися, там пообговорювати щось. Це як подія. Сюди приїжджають відпочивати. Взяв собі щось, там допив, до тебе підходять, кажуть, вам ще щось? Ну, тобто йдіть вже. Ні, ще щось будете замовляти? Ага, книжку купили, ні, так, виходьте. Ні, у нас такого можна немає. Можна сидіти цілий день? Ми існуємо для того, щоб зацікавити людей в читанні. Читання українською мовою. І якщо людині комфортніше посидіти і глибше зануритися, якщо людині треба довше часу, чому би ні? У нас тут достатньо простору. Хто ви за фахом? Чим ви цікава? Чим ви особлива? Чим ваша ідея відрізняється від інших? У мене освіта міжнародна економіка. Я мріяла бути архітектором, але щось не сталося. Я любила малювати, ходила в художню школу, працювала в бібліотеці, в нашій центральній бібліотеці економістом. Був у мене інтернет-магазин, з чоловіком ми відкривали. А інтернет-магазин з якого профілю? Секшоп. Ага, ясно. Ми були молоді, нам було по 22-23 роки, і нам було все цікаво. Це взагалі-то підхід у вас бізнес-підхід? Як був перший раз, так і зараз? Бізнес, але робота має бути в кайф. Вона має тебе дійсно прям перти, прям надихати. Класно, коли це виходить. Я дуже хочу відкрити перту козу в Нікополі. Нікополь – це моє рідне місто, і зараз його дуже сильно обстрілюють, і я хочу, я мрію, щоб там настали вже мирні часи і щоб в Нікополі нормально почали жити люди і читати книжки. Перта коза, така назва цікава. Чому? Та тому що це я. Перта коза – це я. Всі мої родичі, вони, типу, ну, вони знають, що якщо Женя, що ти собі придумала, то її краще не зупиняти. А чоловік як до цього ставиться? Ти звик. І він просто змирився, що я постійно його втягую в якісь історії. Коли створюєш все своїми руками, слідкуєш за кожною книжечкою, передивляєшся, чи вистачає тортиків, тобі хочеться вдосконалюватись і бути найкращим у своїй справі. У тебе мають бути не просто там варіант А, у тебе мають бути завжди варіант Б, С, Д і аж до кінця. Інакше ти не зможеш нічого. А ви змінилися вже з того часу, коли відкрили перту козу? Так, я думаю, змінилася. Я стала щасливіша. Мені хотілося створити острівець безпеки для україномовних людей в Дніпрі. Це мій біль. Ми з чоловіком і ще з парою моїх друзів перейшли на українську мову повністю і в побуті, скрізь, ще в 2017 році, коли це не було ще мейнстрімом. І ми стикалися з дуже неприємними ситуаціями. Ми намагаємось лайтово дніпрян українізувати, наскільки ми можемо. На всіх співбесідах з хлопцями і дівчатами ми це проговорювали. Вони наші однодумці, вони також спілкуються і вдома українською, це для нас дуже важливо. І ніколи не переходять на російську мову, коли звертаються навіть наші гості російською мовою. Це правило. Круто бути класним, сучасним, молодим, немолодим, україномовним. І українське – це класно. Це не те, що нам постійно розказували. Що українська література – це жахливо, постійно сумно, сплошні трагедії. Ні, насправді це не так. Просто від нас це приховували. А наша задача – це розкопати і полюбити. Тому що є за що полюбити. Помити підлогу, перенести книги, зварити каву. Власниця закладу роботи не цурається. Коли обрали свою команду, то ці люди повинні були відповідати вашим цінностям. Одна із головних моїх цінностей – це людська гідність. Кожна людина за свою роботу має отримати гідну оплату. До кожної людини має бути гідне ставлення. У нас в команді немає сексизму, немає гомофобії чи якихось ще дискримінації. Ви розповідали, що тут залишаєтеся аж до ночі. Працюєте постійно, прибираєте, можете помити підлогу, замести.
Я взагалі не цураюся роботи. Мені подобається, я сама собі хазяйка. Я можу чередувати якусь інтелектуальну роботу з фізичною працею. Обожнюю, це мене розвантажує. Можете прийти і помити посуд? Так, звісно, я так роблю іноді. Приходите, хлопці не кажуть вам... Вони кажуть, Євгенія, вони кажуть, відійдіть, будь ласка. У нас взагалі дуже дружня атмосфера в команді, якось так налагодилася. Я дуже цьому щаслива, і вони з мене прикалуються, називають мене жінка-головнокомандувач. Жінка-головнокомандувач. Типу, що ви тут робите? А ви себе вже відчули директоркою? Я просто відчуваю, що на мені дуже велика відповідальність. Оце я відчуваю. Я стала впевненішою в собі. Не самовпевненою, а просто впевненішою. Це мені подобається. Хобі. Чи є у вас ще щось, окрім тих справ, якими ви постійно займаєтеся? Я, наприклад, ходила на курси шиття. Я пошила футболку чоловіку собі, юбку. Ще я трошечки малювала. Мене цікавить дизайн інтер'єрів. Власне, це все, що тут є, це я придумала. Я фарбувала фасад спереду, ззаду, стіни оці зелені, оцей оливковий. Це все я малювала. З мене всі прикалуються, що я насправді будівельник. І ще й живете в цьому будинку? Так. На третьому поверсі? Не будемо казати, де квартира. Краще не казати. Швидко піти вперед і втриматися, не втратити довіру тих, хто з тобою з самого початку. Безперечно, Євгенія обрала цікавий, але не такий вже й простий шлях. Оцей кредит довіри, який ви отримали з самого початку, що він для вас означає? Це означає велику відповідальність і те, що я боюсь десь зафакапитись. У нас так підтримало все Дніпро. У нас на відкритті дуже багато людей було. Нам сказали стільки теплих слів, стільки сподівань. Від цього і дуже тепло, затишно, і класно, і радісно. Я переживаю, але я думаю, що я справлюсь, тому що в мене є розкішна команда. Найближчої підтримки Євгенії – рідні люди, чоловік, брат та батьки. З ними можна йти на будь-який ризик. Як відкриття власної справи відобразилося на вашому сімейному житті? Ми стали менше бачитися, але зустрічі стали якось більш якісними. Ми зараз, коли вечеряємо, ми не вмикаємо YouTube, а просто розповідаємо одне одному, що сталося за день. Дивимося. У Руслана просто є своя робота. І мені дуже пощастило, що він мені не відмовляє і дуже багато допомагає з пертою козою. Жень, а як ви познайомилися? Як взагалі сталося так, що ви знайшли один одного? Ми познайомилися ще в 2007 році, коли я поступила в будівельну академію. Руслан поступив тоді металургійно. Вони там з хлопцями завалились. У нас гуртожиток дівчачий, не робили там шуму. Мені одразу Руслан сподобався, бо він був з гітарою, співав такий. Ви всі разом, виходить, стали учасниками того процесу, який започаткувала Женя. Вони не планували так, але знали. Ну, на початку так, я все вислуховував ці всі розмови, ці всі думки, ідеї. Що не вийде, що не вийде. Вона казала, куди я лізу, можливо, я не зможу, можливо, я занадто багато на себе взяла. Тому постійно її заспокоював, що ми тут, ми поруч, що ти не одна, ти не сама, ми постійно їй це казали. Підтримували. Вона дійсно вперлась і була наполегливою у своєму початку і, власне, у кінці цієї от великої справи. Ви всіх в родині називаєте якось інакше, так? Женя – це Женьшень? Так. А чому так? Тому що у всіх були так чи інакше прізвиська якісь з дитинства. Євгенія стала Женьшень, оскільки її так нарікла ще наша бабушка. У неї прям стало таке переконання, що дівчат не можна називати чоловічими іменами. Ім'я Женя, воно співзвучно з рослиною. Це дуже мила назва, як на мене. Які якості Жені вам найбільше сподобалися? Ну, вона дуже чуйна. Вона дуже любляча, в той же час вона справедлива. Вона нікому не дасть їздити на собі, вона знає, що її, вона своє не віддасться. Чужого не треба, свого не віддати. Саме так. А ще я красива. Ми змушені були триматися один одного, принаймні там, до дорослого свідомого віку якогось. І Женьшень в багатьох випадках мене врятувала, якщо так можна сказати, від багатьох речей. І це в обидві сторони, тому що Даня мене теж рятував багато. Дуже часто люди почали, наприклад,
так стартанули і все, і відійшли. І вже далі там саме воно так, нехай крутиться, розвивається. Я бачу розвиток, тому що я бачу, як женщина ставиться до дрібниць. Вона дуже піклується козою, і тому в мене є переконання, що вона не скатиться. На яких якостях будується усе, що ви створюєте в своєму житті? Адекватність, коли людина адекватно розуміє, на що вона здатна. Ну, адекватно оцінює свої можливості, не бере на себе занадто багато і навпаки там себе не принижує. Справедливість, відповідальність і розуміння своєї власної людської гідності. Набагато легше з людьми, які це не проблема, це задача. Ви ж з інших міст, так? І вже так добре оселилися в Дніпрі. Ви мріяли жити в цьому місті? Я з п'яти хаток. Це 100 кілометрів від Дніпра. Ну, у нас там вузів немає. Коли приїхали сюди, почали навчатися, то якось сподобалось місто, захотілося тут поселитись. Нас сестрою добряче помотало по світу, насправді. Ми взагалі родом з Нікополя, враховуючи, що в мене вже тут була сестра. Я тоді приїхав сюди. Я добре пам'ятаю, як сестра допомагала мені переїжджати в гуртожиток. Ми перевозили сумки разом. І женщина ставить сумки, і в якийсь момент така: ну все, вітаю тебе у дорослому житті, я поїхала. І все. І це для асимиляції треба було. Це прекрасне місто у сенсі того, як воно змінюється. Навіть під час війни воно швидко розвивається, і це вражає. Як ваша родина прийняла Женю? Дуже добре. Моя мама, вона дуже любить Женю. А я дуже люблю Руслана так, маму. Так, ми постійно спілкуємося, постійно питає, як справи. Ваша мрія? Я мрію про перемогу України. Що найбільше любить? Свого чоловіка. Чим ніколи не поступитись? Своїм цінностям. Це моя сім'я, Україна. Про що шкодуєте? Та ні, про що. Перед чим не встоюєте? Зазвичай я не встоюю перед пропозицією друзів піти в барчик. І там класно потусуватись. І ніколи не пробачите? Та ні, я все можу пробачити. Сьогодні ми познайомилися з цілеспрямованою, впертою і напрочуд наполегливою жінкою Євгенією Лозицькою і зрозуміли, що у житті не може бути нічого неможливого.